якщо б ми в Криму уперлись, да, можливо, Севастополь могли втратити. Ну, їм Крим, вони самі розуміли, що в Криму є кримські татари, які не сприймають ту державу, яка їх депортувала. Да. І вийшли ж десятки тисяч людей з українськими прапорами на всі дороги, вони чекали підтримки з Києва, але цього не відбулося. І я зустрічався розмовляв уже після того, як вони поперлись на Донбас з деякими депутатами російськими політиками, і вони мені відверто казали, ми боялись, що ви в Криму дадите нам по зубам. Нам потрібен був в першу чергу Севастополь. Ми не дуже хотіли Крим, бо там кримські татари, там це проблема. Але коли замість того, щоб відробити ятаганом те, що ми вам ставили в заднє місце, ви так нам віддали, що ми поперлись на Донбас.